Березневі хуртовини, весняний снігопад ускладнив рух на автошляхах Прикарпаття. Сильні опади розпочалися у суботу увечері та продовжувалися впродовж доби. У різних куточках області випало від 20 до 40 сантиметрів снігу. Через негоду додалося роботи рятувальникам. Із наметів вони визволяли автівки, а також супроводжували карету швидкої допомоги, щоб та без перешкод дісталася до хворого. Городенківські рятувальники здійснювали супровід швидкої невідкладної медичної допомоги до села Чортове, де медики слідували на виклик до однорічної дитини. Також 18 березня рятувальники відбуксирували 4 вантажні автомобілі в селі Олешів на автодорозі Івано-Франківськ-Тернопіль. Ці автомобілі не могли самостійно здійснювати підйом і тому звернулися за допомогою до рятувальників. Дорожники запевняють, працювали цілодобово, тож проїзд на магістральних автошляхах області був хоч і ускладнений, проте забезпечений. Для розчистки доріг залучили понад 80 одиниць техніки, використали 125 тонн солі та 500 тонн піщано-соляної суміші. Кажуть, найважче було впоратися зі стихією у Карпатах. Найскладніші, звичайно, умови це у нас були і в гірській частині нашої області, а так також на автомобільних дорогах Стрий, Чернівці, Івано-Франківськ-Тернопіль, де є багато підйомів, спусків, і через то приходилось по кілька разів і підсипати дороги, і чистити дороги, для того, щоб рух був безперебійний. Нині розчистка доріг в області продовжується, щоб забезпечити комфортний проїзд автомобілістам. Окрім магістралей, увагу дорожники зосередили також на шляхах місцевого значення. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.